4 червня, сьогодні виїхали, вже молотить ячмінь. Ось тут такі городи були, помолотили, зараз приїдуть, розсікли, бо тут такий трохи з бур'яном. Така гора, треба піднятися. Зараз приїду, ще там один з молотюг. І на сьогодні все, а потім вже будемо, мабуть, завтра виїжджати у повод. Ось тут газон поїхав. Сезон почався. Так, приїхав на город, такий ячмінь тут ось. Будемо заходити. Городи барабана 800. Городи вентилятора 830. 180, даже, ну, таких пределах бігання. Так, ну все, йдемо. Вороти 2 для 250. Так, ячмінь Йорий. Ти що молотили озимі, а це Йорий. Зараз вийду, переключу знищитель, бо треба, щоб вало кидав. Сам. Зараз можемо переглянути. Трошки, звісно, недогонів є. О, такий сам ячмінь. Густюка взагалі немає. Їдемо дальше.